Повторимо слово «сонце». Сонце англійською мовою ми скажемо «the sun». «The sun» – «сонце». Давай побудуємо речення та перекладемо їх на англійську мову. Скажемо, ми дивимось на сонце через сонячні окуляри. Нагадаю, сонячні окуляри у нас sunglasses. Sunglasses. Слово через ми перекладемо як through. Through. We are looking at the sun through sunglasses. We are looking at the sun through sunglasses. Ми дивимось на сонце через сонячні окуляри. Далі давай заперечимо і скажемо, ми не дивимось на сонце через сонячні окуляри. We are not looking at the sun through sunglasses. We are not looking at the sun through sunglasses. Ми не дивимось на сонце через сонячні окуляри. Далі давай запитаємо, чи ти дивишся на сонце крізь сонячні окуляри? Are you looking at the sun through sunglasses? Are you looking at the sun through sunglasses? Чи ти дивишся на сонце через сонячні окуляри? Запитали. Наступне речення. Сонце щойно зійшло. The sun has just risen. The sun has just risen. Сонце щойно зійшло. Тепер заперечимо і скажемо, сонце ще не зійшло. The sun has not risen yet. The sun has not risen yet. Сонце ще не зійшло. І запитаємо, чи сонце щойно зійшло? Has the sun just risen? Has the sun just risen? Чи сонце щойно зійшло? Далі, наступне речення. Я збираюсь подивитись на захід сонця. Захід сонця у нас sunset. Sunset. I'm going to look at sunset. I'm going to look at sunset. Я збираюсь подивитись на захід сонця. Наступне речення. Сонце – це найгарячіша зірка. Нагадую переклад слів. Найгарячіше ми скажемо the hottest. The hottest. Зірка у нас star. Star. The sun is the hottest star. The sun is the hottest star. Сонце – це найгарячіша зірка. Далі давай запитаємо, коли встає сонце? When does the sun rise? When does the sun rise? Коли встає сонце? І ще одне запитання. Сонце – це планета чи зірка? Нагадую, планета у нас planet, зірка – star, ми вже знаємо. Is the sun a planet or a star? Is the sun a planet or a star? Сонце – це планета чи зірка? Отже, ми з тобою повторили слово «сонце» – the sun, та побудували з цим словом нові речення.